ладно. Ну, давай, помоги. Я помню. А минаем мы. Как починяется. Не час. Немає часу для парад на праску, да? Одним із напрямків – це культура мовлення, так? Підвищення рівня культури мовлення. Ми будемо працювати однозначно над граматикою рідної мови. Однією із рубрик нашого заняття буде пригадування призабутих слів українських, таких дуже багато, які замінені зараз словами іншомовного походження. Так? Ну, і будемо з'ясовувати походження фразеологізмів. Передати кожному два слова і пригадайте хоча б по одному два рядочки з Тараса Шевченка. Ну, от якраз такий вірш треба читати розповідним, як він сказав. Я б хотіла вивчити український язик, так як я приїхала в Україну не так давно, і хотіла б розмовляти теж на українському язикі, розуміти людей. А мені потрібно це і по роботі, в роботі, і взагалі в быту. Мне очень нравится украинский язык, и это еще один фактор, по которому я хочу изучать украинский язык. То ми познайомимо наших слухачів із найбільш сучасним розумінням того ж самого Шевченка, тієї ж самої Ліни Костенко і інших авторів. Я думаю, це цікаво буде. Ми ставимо на мету не стільки зробити з них філологів, як зробити з них просто читачів, тому що начитана людина – це розумна людина, її одразу чути. Тільки вона починає говорити, вже одразу чути, що це начитана людина. Вона володіє мовою, а володіння мовою дається саме, формується на зразках, на літературних зразках. Перш за все, я і в школі, і в університеті вивчав українську мову. Як кажуть, вік живий, вік учись. Тому вважаю, що ці курси підуть на користь. А тим паче, що в теперішній час для молодої успішної людини вкрай необхідно знати українську мову, вдосконалюватись та цінувати традиції свого народу.